У традиційному аматорському турнірі з волейболу серед волонтерів, учасників АТО і ООС та членів їхніх сімей, присвячений Дню захисника України 2019, взяв участь квінтет команд, серед яких «Рівні можливості», «Ендорфін», спортивна ліга АТО «Легіон», який, щоправда, виступав поза конкурсом у якості запрошеного гостя, і збірна господарів, учнів та викладачів на чолі з директором Ігорем Шаруном базового медичного коледжу, єдиного на сьогодні у місті вищого навчального закладу першого рівня акредитації, який здійснює підготовку молодших спеціалістів, розкішна спортивна зала якого і приймала змагання. Наш навчальний заклад долею судеб залишився у Дніпрі єдиним, хто готує медичних сестер та фельдшерів. І саме це відчуття, якщо не ми, то хто нас спонукає робити все для того, щоб наші студенти та і навіть і співробітники відчули себе справжніми громадянами, патріотами України. В цьому ми використовуємо різні засоби, в тому числі і спортивні змагання. Бо, як кажуть, у здоровому тілі здоровий дух, і в нас нема ні часу, ні навіть і бажання сумувати. Ми тільки йдемо вперед для того, щоб задовольняти потреби нашого українського народу, українського війська у медичних кадрах. На початку стислої урочистої церемонії відкриття турніру до учасників і суддів зі словами привітань звернувся голова Федерації волейболу Дніпра Андрій Ляшенко, після чого присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих у неоголошеній війні на сході нашої України. Далі на пам'ять про тих, хто не повернулися з полів битви та за любов до спорту, усім подякував директор Дніпровського базового медичного коледжу обласної ради, кандидат медичних наук Ігор Шарун, а державний гімн України став своєрідним прологом продовження турніру, за гостинний прийом якого господарів і організаторів вшанували за дорученням волонтерів і низки громадських організацій. В этом году впервые в стенах медицинского колледжа. Спасибо большое за гостеприимство и за то, что они тоже участвуют в таких мероприятиях. Спасибо Днепропетровской федерации волейбола за то, что уже вот третий год мы проводим такой турнир, приуроченный к этим датам. И спасибо, наверное, нашей организации «Спортлига АТО», всем, кто в нее входит и всех, кто нас поддерживает, потому что эти мероприятия такие, они, наверное, являются какой-то частью психологической реабилитации ребят, которые вернулись оттуда, волонтеров. И вот это сегодня еще совместно со студентами колледжа медицинского, это вообще как разные поколения, вообще очень интересно, очень круто. За підсумками матчів, які були зіграні за коловою системою, переможцем турніру стали господарі, яким безсумнівно допомогли рідні стіни, збірна учнів і викладачів на чолі з директором Ігорем Шаруном базового медичного коледжу. Друге місце у колектива «Рівні можливості» замкнув трійку призерів «Ендорфін». Окрім цього, цінними подарунками вшанували кращих гравців змагань. Загалом же тих, хто програли тут у підсумку, не було, адже їхнє проведення стало одним з великої низки заходів, приурочених до Дня трьох свят – Покрови Святої Богородиці, Українського козацтва і Захисника Вітчизни. Без перебільшення, турнір справив гарне, незабутнє враження і приніс задоволення від гри та спілкування усім без виключення, причетним до нього. Дуже приємно в ньому приймати участь, дуже приємно бачити своїх побратимів, своїх хлопців, своїх знайомих, з якими ми були, приймали участь в АТО. І турнір організований дуже чудово. Приходимо, граємо в волейбол, хто сильніший, хто слабкіший, зустрічаємось з друзями, вітаємось, розмовляємо і проводимо гарно передсвяткові дні. Нам дуже подобається сам волейбол, ми самі волейболісти, і займатися спортом, агітувати здоровий образ життя, я думаю, це дуже добре, і турнір розвивається, команда становиться більше, опитніше, і люди можуть брати участь вже і на інших рівнях, приймати участь в соревнованнях.